Привіт усім, я Денис Мінін. Ми продовжуємо добру традицію робити екскурсію книжковим арсеналом для глядачів «Я культура» з відомою людиною. І поруч зі мною людина, яка працює в НАСА, людина, посада якої звучить оператор. Корекція траєкторії, центр управління польотами. НАСА. НАСА, да. Це Дорж Бату, він написав серію книжок Франческо про здебільшого цікаві історії, які дійсно з тобою траплялись в НАСА. Вітаю тебе. Да. Давай почнемо з дуже простого. Ми на книжковому арсеналі, головній книжковій події року в Україні. Що для тебе книжковий арсенал як для письменника та як для відвідувача? Насамперед, це зустріч з моїми читачами, з якими я спілкуюся виключно поки що в віртуальному режимі. Це такий великий інформаційний портал. Взагалі арсенал — це дуже крута штука, тому що це великий такий інформаційний хаб, де збираються видавці, і маленькі, і великі, вони пропонують те, що вони видали протягом року, діляться планами. І головне, що читачі, а їхні клієнти можуть сюди прийти і обрати книжку, ту, яку вони хочуть, на яку вони очікували. Для мене особисто це спілкування з моїми читачами, тому що я їх дуже люблю і ціную. І навіть зараз, коли ми йдемо, я бачу знайомі обличчя, у мене дуже хороша пам'ять на обличчя. Я можу забути ім'я, але обличчя я точно буду пам'ятати. Тобто пам'ятаєш аватарки у Фейсбуці? Так, звичайно. Якщо це, звичайно, реальне обличчя. Окей, це вже другий арсенал для тебе, так? Так. Скажи, твоя програма, це сьогодні перший твій день. Так. Знаю, що завтра о 17:00 буде презентація продовження Франчески. Так. Розкажи, чим плануєш займатися оці 2,5 дні? У мене все дуже щільно. У мене дуже щільний графік, я почуваюся таким хомяком в колесі. От я біжу, ніби бігаю, і нічого не бачу. В мене постійні зустрічі, дуже багато інтерв'ю. В перервах між інтерв'ю я зустрічаюся з громадськими діячами. От зараз буде зустріч з командою, яка займається компанією «Завдяки тобі». Ось. І дуже-дуже багато таких зустрічей. У мене реально, я навіть поїсти не встигаю. І все дуже щільно. Ти будеш учасником одного з роликів завдяки тобі? Думаю, що так. Вони запропонували, я зголосився, і ми один одного, ми однодумці. Так, і ми хочемо, в принципі, одного того самого. Тому я знайду час для того, щоб з ними зустрітися, і знайду час для того, щоб поділити, тому що це мені насамперед важливо і для мене. Слухай, я коротенько сказав, що твоя серія «Франческа», вона про реально справжні історії, які відбувались з тобою в нас. Так, звичайно. Я зрозумів так, що перша книжка до того, як вона з'явилась, передісторія така, ти просто писав пости у Фейсбуці, бо ти так. До цього був журналістом. Так. Вони набрали багато лайків, дуже добре був бекфіт, і ти вирішив написати книгу. Можеш детальніше взагалі про її створення? От як отой перехід від Фейсбуку до книги, яку вже береш в руки і читаєш? Так, тому що я не думав написати книгу з самого початку. У мене абсолютно не було такої думки, але коли історії вже набрали розголосу, до мене в коментарі прийшов Олексій Негребецький, це гуру українського дубляжу і перекладу. І він мені написав, що якби ви складали книжку, я би зголосився її редагувати. І тому я просто не міг не використати цей щасливу мить. І тому, а далі ми знайшли моїх однодумців Мар'яну Савку і Миколи Шейка, це видавці видавництва «Старого Лева». І вони довірились мені, я довірився їм. Ми зібрали велику команду, яка працювала, власне, спочатку над першою Франческою, потім над Франческою другою. І в результаті ми маємо продукт, який, сподіваюся, подобається вам. Давай зробимо таку штуку. 30 секунд зараз буду засікати. За 30 секунд ти розкажеш про першу Франческу і потім за 30 секунд про другу Франческу. Окей, домовились? Все. Раз, два, три. Поїхали. Перша Франческа. Ми двоє зелених студентів. Я і Франческа. Ми намагаємося вчитися коригувати траєкторії. У нас є мудрий наставник професор Рассел. У нас є мудрий командувач старший офіцер Баррел. Ми попадаємо в різні халепи, ми помиляємося, ми сваримося, ми вручаємо один одного, попадаємо в різні і абсолютно дурноверхі ситуації. Це перша Франческа. Встиг? 25. Окей. Друга Франческа. Поїхали. Друга Франческа. Ми вже стали дорослішими, ми вже щось вміємо, щось ми все одно не вміємо. Ми намагаємося вчитися, продовжувати вчитися далі, робимо знову помилки, потрапляємо в дурноверхі ситуації. У нас з'являються інтерни, ми їх вчимо самі, намагаємося вчити самі. Потім від нас йдуть всі наші вчителі і командувачі, ми лишаємося самі, ми дорослі. Все.
Клас, 22, навіть швидше. Поралися, виділять. Дурноверхні ситуації. Мені подобається, як ти їх називаєш, і про першу, і про другу книжку. Давай одну ситуацію, яка потрапила в книжку, а інша, яку ти своєю цензурою не пропустив. У мене нема внутрішньої цензури, зразу скажу. Дуже ситуація, яка потрапила в книжку, це те, як ми забирали молодшу дочку полковника Уескота зі школи. Це ні разу не смішна насправді історія, абсолютно, тому що вона була пов'язана із проблемами дітей і батьків, з нестачею батьківської уваги дітям, з виживанням в підлітковому середовищі. Це було пов'язано з зарядженою зброєю, це було пов'язано з обманом врешті-решт. І це абсолютно не смішна історія, абсолютно ні для кого. Ні для мене, ні для Франчески, ні для Льоліка нашого, який нас примусив. Вибач, Льолік, але це так. Ні для полковника, ні для його доньки. Але щось для себе ми винесли з цієї історії. Вона, може, написана дуже смішно, але вона реально, вона не разу не смішна. А та історія, яка не потрапила, в мене дуже багато історій, які не потрапляють в книжку, оскільки я використовую тільки два коротких 15-хвилинних брейки на роботі для того, щоб їх написати. Якщо не встигаю, історія йде. Тобто це повинно бути таке, що ти і швидко напишеш, і ще реально відчуваєш, що зайде, якщо за 15 хвилин написав. Була, наприклад, історія, коли офіцер Барл, у нас просто кондішн працює постійно, і папери зі стола літають. І він приніс таку скляну кулю, дуже важку скляну кулю, з якимось волоском всередині фігурним, і прес-пап'є, для того, щоб папери протискати. І він так приніс і сказав, це дуже кльова куля скляна, але воно мене падало навіть на бетон і не розбилося. І коли, і ж треба йому це було сказати, як Франческо його взяла, а у нас ж ковролін всюди. Думаю, що може статися з кулей скляною, яка падала на бетон і не розбилася? Вгадаємо зараз всі. Ковролін на стиках закривається таким алюмінієвим порошком. Алюмінієві порошки забиваються такими цвяхами. Саме туди. Куля вислизає. Саме туди. Куля вислизає з рук Франчески, падає на цей цвяшок, і певно там є така, знаєте, точка напруги. На бетон вона падала і не розбилася, а тут вона ця точка напруги потрапила на цвяшок, і ця куля розкололася. Ми були всі, всі були здивовані. Це так завжди працює. Це так якось працює дуже. А потім колись нам Сара купила такий whiteboard, це така біла дошка, на якій ми пишемо розрахунки маркером чорним. І Франческа захопилась, вона креслила чергові формули, обруховувала одну з траєкторій, і вона взяла перманентний маркер замість нормального, який можна. І ми whiteboard це зіпсували. Буквально на другий день, як Сара нам його купила. Сара прийшла, сказала, no, of course. Що ви ще могли зробити? Так, що ви ще могли зробити, да. Нас терплять, нас люблять, і ми потрапляємо в такі ситуації. З цього складається фактично її книжка. Класна назва, здається, «Нас терпить НАСА». Ой, як вони нас терплять, я не знаю. Я, чесно кажучи, не знаю, як вони нас терплять. Тому що ми собі багато дозволяємо того, що в принципі заборонено. Сваритися в ефірі заборонено, співати в ефірі заборонено. А що співаєш? А та різно співаю. Що ж наспівай? О, Господи, це... я стидаюсь, якщо я буду співати. Я можу підспівувати, бо я так само. Давай, Марічку знаєш. Звичайно. Марічка, чи-чері. Да, і я співаю і народні пісні, і все, що попало. І мої дівчата слухають, і хлопці, і просять деколи перекласти, а що це, як. І з цього теж взагалі виникають різні історії, як я їм розповідав про Галю, яку прив'язали до сосни косами. Та вони взагалі були шоковані. Як? Нащо? Навіщо? Стик культур. Так, стик культур. Слухай, логічне питання, знаєш, воно, я думаю, постало зараз у глядачів, хто не знає твоєї біографії. Як ти, людина з Росії, яка потім приїхала в Україну, працювала журналістом, так, потім поїхала до Сполучених Штатів, потрапила в НАСА? Да, дуже просто. Туди насправді не так вам тяжко потрапити, як ви думаєте. Я вам скажу так, достатньо бути класним спеціалістом, щоб НАСА сама вам і зацікавилася. Тому що НАСА працює з різними фокус-групами в університетах в різних. Вони слідкують за всіма студентськими і науковими роботами, які так або інакше стосуються проблем НАСА.
Окей, вони слідкували за тобою, чи ти за ними? Ну, тут та посада, на яку я потрапив, вона не така складна. Ми не робимо щось такого архіскладного, тяжкого. Ми займаємося буденною рутинною роботою. Ми слідкуємо за тим, щоб все літало там по тих територіях, по яким положено, і з тою орієнтацією, з якою треба. І нічого такого складного там нема. Це просто технічна робота. Ми займаємося буднім. От на Манхеттені є такі люди, які вигулюють собак, знаєш, там по 5, по 7 собак у них на поводках. Ми займаємося тим самим, але тільки замість собак у нас сателіт. Ми вигулюємо сателіти, ми там слідкуємо за те, щоб вони там вчасно там попісілі покакали, знаєш, не гризлися між собою і йшли туди, куди треба. От і все. Тобто я суто технічний працівник, у мене просто був певний бекграунд, і вони шукали людину саме там і саме тут і зараз. Я просто опинився в потрібний час, в потрібному місці. Ну, плюс рекрутингова агенція, яка мене готувала, вони написали резюме мені спеціально під цю посаду. І, ну, і завдяки ним так само мій роботодавець мною зацікавився. Нічого такого складного тут нема. Абсолютно. Це не тому, що я такий розумний, а тому, що от їм треба було тут і зараз вже людину, і все. Можливо, тоді моє наступне питання буде трішки складним. Тема цьогорічного книжкового арсеналу – сусідство. Ти, як я вже згадував, людина, яка жила в Росії, в Україні і в Сполучених Штатах Америки. Можеш сказати, як в цих країнах відрізняється поняття сусідства? Звичайно, за твоїми особистими відчуттями. Сусідство, якщо ти маєш на увазі мультикультурність? Да. Оце стало, знаєш, от твій сусід, який може бути... Дай дуже коротко. В Росії дуже тяжко з цим, тому що там саме там народилися такі поняття, як чурка, узкоглазий, там, хач і різні там нехороші слова. Я, наприклад, узкоглазий, да, от я таким став в Росії, будь ласка. Коли я приїхав в Україну, жодного разу ніхто не тицяв в мене пальцями, не казав, ти там узкоглазий, там. Ні, в Україна мультикультурна країна, в якій я почувався дуже добре, а Америка, вона створена іммігрантами. Я приїхав, і це стало, Америка стала моєю домівкою точно так само, як Україна нею стала. І це все. А внутрішнє сусідство, давай отак його візьмемо, внутрішнє і зовнішнє. Також, в Україні, Штатах і Росії. Внутрішнє сусідство, знаєш, я наводив цей приклад Сергію Жидану. В нас нещодавно в країні для того, щоб сусіди один з одним більше розмовляли, створили таку штуку, як ОСББ. Це, okay. це ті, хто є ком'юніті твого будинку, в якому ти живеш. І ви зустрічаєтесь раз там на 2 місяці, на 3 місяці, і вирішуєте, що вам робити з твоїм під'їздом. В яку фарбу фарбувати, що взагалі, хто прибирати, поскільки грошей скидати, і так далі, таке інше. І коли, це не тільки в мене така ситуація, це не тільки в чатику там володарів, тих, хто є в цьому ОСББ. Коли українці зустрічаються один з одним, вирішити щось дуже важко. Це як і в батьківському чаті, коли там мамочки та татусі між собою щось вирішують. Тому я хочу в тебе спитати це питання внутрішнього сусідства. Як це, на твій погляд, в Росії, Сполучених Штатах та Україні, поки ти жив? А зовнішнє сусідство – це ставлення до зовнішнього сусіда, до, умовно кажучи, в Штатах до Мексики та Канади, в Україні – Польща, Росія, Білорусь, так далі, таке інше. Насамперед, що, як ти кажеш, в внутрішньому і в зовнішньому сусідстві має бути один великий і дуже важливий елемент – це взаємоповага. Там, де вона є, ви обов'язково домовитесь. Якщо для тебе важлива тільки твоя думка і неважлива думка твого сусіда, то, тут вже ніяк. Взаємоповага і взаєморозуміння – це два основних фактори, які дозволяють вам домовитися. І це doesn't matter, де це – в Росії, в Україні чи в Сполучених Штатах. Діє це абсолютно. Це суспільство працює по одним зрозумілим законам. Якщо ми з тобою розуміємо, порозуміємося, ми щось зробимо. Якщо ми з тобою не порозуміємося, ми розійдемося. Це однаково для всіх країн. Давай тоді на завершення. Такий бліц опитування. Яка книга справила на тебе найбільше враження і чому? Взагалі в житті? Стівен Гокінс. Всі його твори, які пояснюють, як працює Всесвіт, як працює галактики, як працює Земля. Це все мені особливо було необхідно для того, щоб я зрозумів, над чим я працюю, щоб я усвідомлював, що таке космос. Окей, скільки книг прочитав останнього місяця та останнього року? Останнього місяця я прочитав
феміністки не носять рожеве. Ларс Лол, це норвезька письменниця. Дуже близька мені книга. Я сьогодні її медарую. Це про дівчинку, яка отримала в підопічного хлопчика з синдромом Дауна. Ось і про її переживання, про те, як вона налагоджує з ним зв'язок. Це мені особисто. Ще раз, як називається? Ларс Лол. Угу. Ось. Порадимо. А в нас інтерактивний бліц. Диви, я тобі зараз даю аркуш. Ти пишеш того автора, якого хотів би побачити на наступному книжковому арсеналі. І кажеш, хто це і чому. Ларік, вибач, це будеш ти. Це Іларіон Павлюк, мій колега, журналіст, який написав детективний нуар, детектив «Білий попіл». Я вважаю, що це геніальна штука. І він пише продовження. Я вважаю, що він абсолютно гідний бути. А ми, «ЮА Суспільне мовлення» та «ЮА Культура» збираємо отакі от штуки, отакі от побажання. І наприкінці книжкового арсеналу скажемо вам, хто за кого проголосував і кого там буде більше. Опинившись перед Ілоном Маском, що б ти йому сказав? Узгоджуйте з нами, будь ласка, графіки, тому що коли ми отримуємо графік на запуск за 40 хвилин до запуску з деталями, ну, блін, працювати дуже тяжко. Хай його інженерна служба трошки більше з нами комунікує. Що для тебе важливіше? Гроші або честь? Це абсолютно важливіше. Для мене все важливо. Тут одна відповідь. Звичайно, це ж честь. Честь. Честь або совість? Совість. Мені дуже радісно, мені дуже приємно було робити екскурсію книжковим арсеналом з тобою. Дякую. Що ти прилетів до України, що ти завтра о 17:00 у залі «Сфера» тут будеш презентовувати свою книжку «Продовження Франчески». Глядачі «ЮА Культура», залишайтеся з нами, бо серія екскурсій буде продовжуватись.